Слава Україні! Триває спеціальний ефір Радіо НВ. Мене звати Віталій Ляска. Говоримо у цю пору про минуле і сучасне. І сьогодні із нами Володимир Масільчук, доктор історичних наук і дослідник Слобожанської України. Пане Володимире, чи чутно мене добре? Так, добрий день. Добрий день. Пане Володимире, відразу почну з того тла, яке нас проводжує останні кілька днів, кільканадцять днів. Наш контрнаступ на сході України. І знаєте, коли спостерігався контрнаступ, от зрозуміло, що ми пишаємося воїнами, так, нашими. Але з іншого боку, у мене було таке певною мірою нерозуміння, а чому російська пропаганда так легко віддає Харківщину, так? Бо зрозуміло, коли ми говоримо про Донбас, це інша ситуація, територія. А чому російська пропаганда так легко віддала Харківщину? Сказала, що це є перегрупування, відведення військ, і всі їй повірили. Ну, по-перше, не всі повірили, далеко не всі. Мої це на увазі, напевно, російські громадяни. І я зазначу, що ми багато чого, мені здається, не розуміємо, що нелегко все-таки була Харківщина віддана. Я нагадаю про великий бій біля Балаклії. І, звичайно, він, ну, та, мені так здається, за новинами, я не військовий аналітик, дещо розгубив російське командування, не очікував напору і, звичайно, і такого напливу. Єдине, що мене досить дивує, як легко була віддана не, власне, не Ізюм, не частина Куп'янська, а північна частина від Харкова. Це дійсно для мене досить загадково. Те, що там живе нелояльне населення до росіян, теж важко говорити, тому що ми бачили безпосередні приклади колаборації і партизанський рух, як це прикро чи не прикро визнати, він був, здається, потужніший, був і є на Херсонщині. Однак треба зазначити, знову-таки, як історик, що цей регіон є суто українським. І, звичайно, в своїй основі, за винятком такого Чугуївського анклаву поблизу Харкова, більшість населення безпосередньо цього регіону є українцями. Українцями не лише в розумінні звичаїв і традицій, а українцями політично. І це, мені здається, дуже пане важливо. Володимир, пане Володимир, я вам мушу вас перебити, бо ми говоримо з вами і будемо дискутувати як історики, так, безумовно, двоє дипломовані, захищені історики. Але я собі дозволю такий пасус, такий сюжет не історичний, нехай мене, дай Бог, історики чи хтось інший не, за це не заплюють. От у мене є дуже мій хороший знайомий, колега, друг, так, який воює в 80-й бригаді, який воював на Донбасі, і який воював і звільняв от, буквально от, кілька днів тому Харківщину. Ось. І у нього є два різні враження від звільнених територій. Знову боку, Донбас, на якому дуже часто казали, що ви чужі, ви западенці. А з іншого боку, Харківщина, це село Богаївка біля Ізюму, де йому принесли відро буршу, де йому принесли там якусь там каністру, умовно кажучи, пиріжків, і кажуть, це ви і наші. От чи ми можемо тут протиставити якісь певні моменти і розуміти, чому Харківщина так легко відвоювалася? Ну, знову ж таки, говорити про це складно, але знову ж таки, я підкреслюю, що це український регіон, і, звичайно, традиції колишні, ставлення до минулого тут буде інакше, ніж на Донбасі. Міграція, бачите, якщо ми говоримо про те, що Харків – велике модерне місто, у тій же Бугаївці біля Ізюму треба розуміти, що люди можуть жити, виводити своє коріння століттями. Відповідно, у них зберігається ставлення до свого минулого, ідеалізація козацького минулого, заперечення того, що вони є, по суті, єдиним народом з кимось і таке інше. Вони мають власну ідентичність, вони, звичайно, ставляться до України як до своєї держави, до своєї батьківщини. Ну, і знову ж таки цікаво, що це село більше здається власницьке, не козацьке. Але вони от ставляться до свого минулого як до українського. Це важливий досить момент.
Ну і знову ж таки, ми неодноразово зараз спостерігаємо, як часто населення і та так навертає на сльози, зустрічає українських солдатів, зустрічає вояків ЗСУ, і це важливо. Мені здається, що те коріння, про яке ми говоримо, про якісь традиційні речі, воно зберігається. Я нагадаю, що ця територія все-таки вона була певний час навіть не зовсім підконтрольна більшовикам. Якщо ми говоримо там, скажімо, про 18-20 роки і таке інше. Тобто це такий селянський містечковий часто світ, який от зберігає українську ідентичність. Валке містечко можна порівняти із Гадячем там. Ізюм можна порівняти з Іньковим певною мірою. Ну, Ізюм просто промислово трішечки, мабуть, розвиненіший. Тобто це зберігається, це велика площа Лівобережної України і Слобожанщини, яка має свої особливості, свої інколи говірки. Але це можна говорити попри цю слобожанську регіональну ідентичність. Це практично один регіон. Регіон дуже важливий для України. Пане Володимире, це дуже цікаво, бо знаєте, коли ми говоримо про початки якогось там різноманіття українців, такого політичного, так, то ми дуже часто говоримо про цю вісь поділу схід-захід, так? Зрубшова каже, вона десь так опиняється Галичина і Донбас. От чи можемо говорити, що схід України він все таки більш розманітний, так, і більш виходить поза межі Донбасу, так? Ми десь там Слобожанщину забуваємо дуже часто по тому шляху своїх трактувань, інтерпретувань, думок. Поза всяким сумнівом, схід України – це дуже неодноманітне поняття. Це треба розуміти. Я, бачите, попри те, що я фахівець з історії Слобідської України, багато працюю над історією інших регіонів українських. Ну, бачите, як ми говоримо схід України і Донбас, і забуваючи, що є Приазов'я, є згаданий Маріуполь. Всякий вихідець з Маріуполя говорить, що він є греком. Він до нього прізвище буде абсолютно українським, буде говорити, що він є греком. Перед нами дуже різний схід, дуже різний. І бачите, в чому часто є проблема, що на сході, особливо в великих містах, люди живуть в атомізованих, це нормально, в суспільствах, і вони вважають, що довкола всі такі. Дана війна, мені здається, поглибила ідентичності. Що ми не лише от ми такі, моє середовище ніколи не голосує за того чи за того, а вона зробила неймовірну річ, поєднала людей різної мови, різного ставлення до минулого, особливо це на Сході помітно, різного походження, поєднала в одну спільноту. Відповідно, з'явився образ, не лише образ, а сам ворог, і це грає величезну роль. Я гадаю, пане Володимир, це проукраїнська спільнота? Уже наразі так. Наразі так. Ви бачите, як російські телеканали, я був просто так, не те, що здивований чи там втішений, я так сприйняв це досить спокійно, як вони показували кількість тих, хто втікає. Тобто, на черги на кордонах. Тобто, вони виявилися неохочими бути з Україною. Вони сподівалися, що Росія буде тут надовго, але реалії виявилися ось такими. Відповідно, ці люди покидають, знову ж таки, Україну, покидають схід України, тому що все-таки це вже не їх світ. Це світ український, це доведено. От, пане Володимире, це доведено, але це не ще доведено, напевно, що в голови більшості нас. Ну, бо я собі, як пересічний чоловік, собі міркую так. Є Захід проукраїнський, є Схід проросійський, і мені це вбивали в голову. Це така дихотомія, вона і для мене аж надто очевидною. От, якщо ми зараз глянемо ту всю ситуацію, і такий легкий легку втечу під натиском наших воїнів, підкреслю, так? Не просто втікали, а втікали від наших воїнів. Але все ж втікали і не тримали ту землю. Цих російських і проросійських сил, різних колаборантів. Наскільки можемо говорити, що ця російська підоснова Сходу, вона ж все ж таки є штучна.
Ось, наприклад, Харківщина. От вона була проросійською до війни чи ні? Мені важко говорити, але електорально, це знову таки відомо, чималий відсоток тут здобували проросійські партії. Партія регіонів, потім, звичайно, опозиційний блок. Це є ці речі. Треба знову таки розрізняти там західні райони тієї ж Харківщини, Богодухівський, скажімо, і коли ну, зараз він об'єднав низку районів, із районами, які будуть ближчими до Сходу, ближчими до Росії. Там, звичайно, чимало було проросійськи налаштованих осіб, проросійськи налаштованих людей. Проросійське не в розумінні часто російське, в розумінні радянського. Повернення от до тих відносин, до такої впевненості і соціального ліфта. Це ну, дійсно це було. І було, і є. Тобто, пане Володимире, чи я вас правильно розумію, ті райони, які були західніші від Харкова, вони були більш проукраїнські, так. А ті, що східніші, ближче до Росії, більш проросійські? Так, певною мірою це так, і це свідчення і їхніх електоральних вподобань, це так помітно. Дуже повільно рухається демократія і проукраїнськість от саме на Харківщині, хоча знову-таки це було відчутно. Тобто, як настільки національно-демократичні сили українські не здобувають дуже повільно відсоток за відсотком. Війна змінить ситуацію. Я, чесно кажучи, дуже б волів би, щоб наступні політики не апелювали до радянського минулого, бачите, хоча це мало ймовірно, і не апелювали до Росії як такого прикладу і цього тобто, повторення певного. А знову-таки мислили загальноукраїнськими якимись категоріями, розуміючи, що більшість населення і більшість вподобань все-таки буде вже за Україною. Пане Володимир, ви як людина, яка зараз є під Харковом, так? Чи ми можемо говорити те, що російська війна, російська агресія, вона руйнує російськість тих територій? І оці території, я вас чомусь перепитав, на схід від Харкова, так? Вони, очевидно, найбільше страждають від російської агресії. Це і окупація, і обстріли. Ну, тобто, що це, катарсис? Ну, мені важко говорити з приводу того всього. Треба розуміти, що ці регіони також ближчі до Донбасу. І це грає дуже велику роль. Ці регіони, ці райони, ну, вони виявилися ну, не зовсім... як би сказати, такими розвиненими. Коли йдеться про Харків, там, скажімо, велике місто, то, звичайно, чим далі на схід, тим були гірші там дороги, інакше ставлення, розвал підприємств. От в Куп'янську, в Ізюмі, такі великі, невеликі, вибачте, а такі посередні міста із своїми підприємствами. І от капіталізм виявився жорстоким. І, звичайно, вони звинуватили у тому українську владу і, звичайно, не були занадто проукраїнськими. Тому що ця влада привезла до зачинення низки підприємств, звичайно. От якщо ми говоримо про містечковий рівень. Так само не слід забувати, що традиції українства і багато інших речей, вони частково все-таки були знищені протягом оцих часів і радянської влади. І незрідка значна частина населення цього регіону будуть переселенськими. І ще раз нагадаю, що попри те, що Чугуїв і ця значна частина залишилася за Україною, це був досить кумедний такий факт, що в 2014 році саме цей територіальний округ, єдиний в Україні, обрав не Петра Порошенка, а Михайла Добкіна. І це теж ну, свідчить про певні вподобання інакшості. Пане Володимире, ці вподобання, так, ми можемо їх розцінювати по-іншому. Ми не є судді, ми не є експерти політичні, ми двоє істориків, так? От я собі думаю, та ви говорите про закриття підприємств, так, про завершення якоїсь стабільності. От де тут межа між проросійською і прорадянською ідентичністю?
Це, бачите, це одна із найскладніших питань, коли ми говоримо про саме про схід України. Не лише про схід, а загалом. Тобто, тому що для багатьох асоціації із Радянським Союзом, вони дуже пов'язуються із сучасною навіть Росією. Чому це, знову-таки, зрозуміло? Чимало цих людей були молодими, навчалися в школах, вивчали російську літературу. Вони задіяні в російському медіапросторі, сприймають російську часто поп-культуру. Ну, це ці моменти існують. І ця межа є примарною. Ця межа не звідки є такою віковою. Тобто старші люди, звичайно, вони будуть більш тяжіти до Радянського Союзу, молодші люди будуть там дивитися не зрідка до Росії. Це досить дивне опитування і досить дивний зріз. Так само, як, скажімо, я сьогодні читав про те, що словаки бажають, аби там Росія могла. І найцікавіше, що в цьому зрізі в соціологічних опитуваннях чимало людей до 30 років, які не знали про події 1968 року. Ці моменти є дуже важливими, дуже тремтливими, де закінчується радянське, де починається проросійське. Наразі, бачите, це і форма спекуляцій величезна, що от Росія є спадкоємицею єдиного Радянського Союзу. Росія – це країна, я повторю, не свої слова Сергія Плохія, єдина країна, яка повністю виграла від розвалу Радянського Союзу, отримавши неймовірні природні багатства. І це тут я от спостерігаю, і щодо багатьох речей є от ці всі моменти, пов'язані з дуже сильною російською агітацією. Зараз все одно існує супутникове телебачення, зараз все одно чимало постатей, які спекулюють на темах Другої світової війни, що ми інакше, ніж західні українці. Це продовжує функціонувати. Але, пане Володимир, дивіться, є здорові люди, є здорове суспільство. Ну, в принципі, зараз маємо здорове суспільство взагалі всій Україні. Так, і хтось приймає агітацію, хтось не сприймає агітацію. І це питання якихось внутрішніх маркерів. А що ми дивимося, що ми слухаємо, і на якій мові ми, мабуть, говоримо? Оце важливо. Бо от для моїх хороших знайомих, знову ж таки, повертаюся, якими дякую, які звільняли Харківщину, для них було певною мірою несподіванкою, що села Харківщини говорять українською. Так? Бо ми звикли собі оцей схід репрезентувати як схід російськомовний в принципі. Так? І чи ми можемо говорити тут про те, що схід України україномовний теж, і чи ми можемо ставити собі дихотомію? Міста російськомовні, села україномовні. Певною мірою це існує, і це існувало, і склалося історично. Настільки міста російськомовні, мені важко сказати. Як є різні міста. Я тут недалеко містечко Богодухів, мені важко його назвати взагалі російськомовним. Там українська мова панує, нею навіть говорять приїжджі кавказці. От, ну це може моє власне враження, і там от так. З другого боку, знову таки, я чудово розумію, що от є Куп'янськ, який буде почасти російськомовним. І поруч із Куп'янськом селянська стихія, яка буде українськомовною і зберігатиме дуже багато рис. Сама Харківщина не є однозначною. Я належу там, скажімо, за своїм походженням до того поясу, де існували церкви, я був охрещений. Я говорив добре українською мовою, це моя рідна мова. Я ходив до українського дитсадка тут під Харковом, до українськомовної школи і таке інше. А інші люди були цього не те, що позбавлені. Вони по тій же Балаклії існує великий цементний завод. Більшість робітників цього заводу приїжджі. І, звичайно, російська мова для багатьох молодих людей із цієї ж Балаклії буде рідною. Будемо відверті. Ну, хоча мовні ознаки не визначають патріотизм і не визначають, власне, про російськість. Я знаю людей, які говорили і говорять українською мовою, але там люблять Путіна. А є люди, які не можуть опанувати українською, російськомовними, і таких дуже багато, але вони є затятими українськими патріотами. Тут, мабуть, вододіл буде не лише мовний.
Це дуже-дуже важливо. Ну, бачите, тут величезна помилка, яка була зроблена агітаторами, власне, іншої сторони, що вони дійсно подумали так само, як і з Західної України, що вони прийдуть, тут всі російськомовні, тут всі люблять Пушкіна, і в селах до них будуть так добре ставитися, що українське село, це сходу України, не буде відрізнятися від російського. А насправді, між тим, ну, є певна прірва. І тут годі тому заперечити. Там мозаїка складніша, ніж ми там собі думали, чи там думали, хто провадив гуманітарну політику 90-х роках. Але в мене таке, знаєте, питання, можливо, зновшки різке, але все ж, ми маємо україномовних патріотів, російськомовних патріотів. Ми маємо людей, які тужили за Радянським Союзом, і маємо людей, які десь там вірили в Росію. Прийшла Росія, російський світ, русський мір. Як ви думаєте, це зруйнувало ілюзії чи ні? Тут кількість колаборантів, отут мені цікаво. Я, бачите, знову-таки в певному середовищі, хто опинявся під окупацією чи виїхав. Тобто, ну, вони були українцями, вони і залишилися українцями. Мені цікавіші люди, які дійсно, для яких було байдуже, ну, таких же теж багато людей. Ну, чи так. І себе маркували. Я навіть скажу, більшість, мабуть, під окупацією. Так, і настільки змінюється їхнє ставлення до того всього. Я тут перебуваючи, тобто я переважно бачу, як змінилося ставлення от у людей, які були далекими від цього всього, і з'явилася величезна неприязнь і навіть ненависть до росіян. Це зрозумілі речі, тому що, наприклад, якщо ти не загрожений у ракетами, якими обстрілюються, ти загрожений економічними певними сюжетами. Підвіз продовольства, зникнення електроенергії, голод, холод, який от насувається зима. Це все побутові речі, які дійсно змінили, я гадаю, ставлення до Росії і до росіян. І дуже істотно. Я боюся, що... Ну, не боюся, це якби сприймаю як історик, стоїчно, що безпосередньо у нас будуть конфлікти на певному цьому ґрунті. Хто буде, там, скажімо, говорити російською мовою, чи говорити, що росіяни хороші, ці люди, ну, приречені вже на конфлікт. І цей конфлікт... Ну, це вибір тих людей, які це говорять. Я розумію, але от ми, по суті, отримаємо досить конфліктне, розумієте, це прикордонна область із сильними контактами давніми з Росією. Значна частина Бєлгорода, міста, яке теж не сходить із свічок новин, вона їздила і скуповувалася в Харкові. Для них поїздка до Харкова до 2014 року – це було абсолютно звичайним явищем. Я до цих людей було ставлення бізнесове. Ну, їм треба продати щось, вони збагачують ринок. Тепер до них ставлення на рівні, навіть не платити гроші, буде дуже негативно. Ну, тепер бавовна в Білгороді з Харкова трошки інше, мабуть. І, ну, маємо те, що маємо. Пане Володимире, дивіться, ми говоримо зараз про Харківщину, так? Але ми говоримо про Харківщину як регіон адміністративний Харківської області. Ви згадали про Білгород, ми можемо згадати про Курськ, Воронеж і тому подібне. І так завжди мені в школі, в історії шкільній говорили те, що Слобожанщина – це регіон понадкордонний, понаддержавний. І зараз дуже багато людей говорять про наш Білгород, наш Курськ. І водночас дуже багато людей тішиться, що тим нашим Білгородом десь там ця бавовна виглядає. От Слобожанщина як регіон стійкий, етнічний, понаддержавний, існує чи ні? Ну, я кажу, що цей регіон існує. Принаймні, він про нього там забували, він був інакшим, існує він до сьогодні. Єдине, що ані Білгород, ані Курськ, ані Воронеж, вони не є Слобожанщиною. Білгород і Курськ – це межі вже, це вже, ну, інакший світ. На південь від Білгородської лінії це є Слобожанщина. Тобто це визначення, я ще раз підкреслюю, ще певного часу. На південь від Білгородської лінії, центром якої був Білгород. Тобто Білгород не наш, чи наш? Білгород не наш, хоча тут чимав
постійно чималий український вплив. Випадковість це, ну чи не випадковість, що він певний час був частиною української держави гетьмана Скоропадського. Це було. І вітали гетьмана Скоропадського, і таке інше, тому що німецькі війська, і в тому числі гетьманський уряд, принесли теж згадану стабільність, відсутність перебоїв з продовольством. Ну, це було трішечки в 18-му році. Багато хто гадає, що часи ті самі, і Білгород має бути частково українським. На південь від Білгорода Грайворонський, Рокетнянський, Борисівський райони, вони етнічно українські. Наскільки там населення є політично українським, мені сказати важко. Але з точністю до навпаки, я гадаю, до України будуть ставитися негативно і населення саме цих прикордонних регіонів, куди, звичайно, прилітає, де існує загроза вторгнення українського, і знову таки евакуація окремих сіл, і вони, звичайно, оця розмита ідентичність, вони українці чи вони росіяни, вони зіграють на користь росіян. От, пане Володимире, ключове питання, а що об'єднує українців, там, умовно, з-під Харкова, ближче до кордону, і політичних росіян, але етнічних українців, які мешкають з того боку? Ну, нехай нижче від Білгорода. Тобто, чому Слобожанщина існує? Хто вони є? Не говорять на одній мові? Навряд. Та певною мірою ми говоримо про мову, треба розуміти, що ця мова є суржиком. І коли з цього боку кордону існує український дитсадок, українська школа, ну, то для українців, відповідно, українська книжка і багато телебачення, комунікаційні заходи, то треба розуміти, що з того боку кордону цього не існувало. Діти, які говорили українською, цією такою мішанкою, власне, основою якої українська мова, вони йшли до дитсадка і до школи, і там говорили, з ними говорили російською. І, звичайно, рівень русифікації цих колишніх українців, він величезний. І, звичайно, вони з сучасними засобами будуть дуже русифікуватися, і вони вже русифіковані. Я знав кількох людей, які переїхали із Білгорода із цих районів до Харкова, які говорили українською, говорили, що це їхня рідна мова, але вони не мали доступу до цих речей. Це є абсолютно, бачите, теж абсурдним явищем, що коли в Україні існували школи російські, що в Росії українських шкіл не існувало, навіть для етнічних українців, навіть для населення Кубані чи цих прикордонних регіонів, які, от по суті, етнічно українці. Їхня кількість українців поступово зменшується в Суджанському районі Курської області, згаданих мною районах Білгородської області, ще, скажімо, таким величезним поясом Острогощини у Воронезькій області. Русифікація грає свою роль і грає не на користь України. На жаль, Україні було не до цих людей, не до просвітницьких дій там. Хоча це, знову-таки, величезна втрата, коли дитина не може навчатися своєю мовою, маючи її за основу. Так, відбулося. Так, пане Володимире, розумію, докір в сторону нас всіх, так, і в сторону нашої держави, зокрема. Бо знаєте, коли ми говоримо про Білгорщину і тому подібне, ми також можемо говорити про Прящівщину, так, з сторони Словаччини, так, де також проживали, я цитую, на минулому часі, етнічні українці в якийсь час, які стали словаками. Зараз на Білгородщині стають росіянами, і напевно, що якась частка з них підтримує російську агресію. Я не кажу, що всі, але якась частка підтримує. Тобто, я звожу все до того, що десь в 90-х ми проспали, мабуть, цю потребу гуманітарної політики. Гуманітарної політики не лише на території всієї України, але на території України поза Україною. Бо ми маємо величезну діаспору, ми маємо великі етнічні території, які опинилися силою історії поза межами України. Так? І ми це таке збайдуже це заспустили. Мовляв, вони нам мають допомагати. Ми їм, а вони нам. Ну, от бачите, як воно все стається. Пане Віталію, це не є докором. Так само українство було слабке в Криму, так само воно було слабке в самій Україні, на Донбасі.
Це якби своїми проблемами розібратися. Але політично можна допомагати, правда ж? Можна, в межах. Можна було створювати, як це робиться там, допомагати приватним школам, створювати бібліотеки, підтримувати українські товариства. Це певною мірою робилося, але дуже слабко і дуже несистематично. Ну так, бо сподіватися з точки зору з боку Росії, так, на якісь там хороші розток україністики в Росії, ну, було б марно насправді. Пане Володимире, от наскільки Харків, так, який Росія, я собі згадаю, знаєте, перше враження з моєї з війни 24 лютого, коли я проснувся, почув, ну, ці всі різні речі, і хтось з моїх знайомих сказав, до обіду здобудуть Харків, танки ведуть Харків. І я подумав, що це дуже і дуже зле. Я не передав свої емоції так зараз вербально. Чому російські танки не здобули Харків? Ну, передусім з банальної причини, що не було продумано, що робити. Вважалося, що Харків та навіть Київ візьмуть наскоком. Але в Харкові була Нацгвардія. У Харкові були потужні добровільні такі добровольчі загони організації. Ну і це зіграло, які швидко змобілізувалися. І це зіграло свою роль. Ну, практично, бачите, я в ті часи перебував у Києві, майже до центру швидко пройшли і були б розгромлені всі ці частини. Вважалося, що тільки вони війдуть в місто і з вікон будуть викидати. Ну, там майорітимуть російські прапори, і населення буде їх підтримувати. Цього не сталося апріорі. Але, пане Володимире, це дуже дисонує з тим, ну, як не дуже дисонує, але, принаймні, дисонує з тим. Маємо харківські спроби створити ХНР. Це, очевидно, проросійські спроби з білоруськими мальчиками, які заїхали. Але все ж. Тобто тоді, в 2014 році, були якісь спроби, принаймні, показати, що це є якось природні для Харкова, так? Зараз, от чесно, от мене в 2022 році не виникало питань, що Харків український. От як така динаміка сталася? Чому так? Колаборантів поменшало? Чи, я не знаю, посвідомішало вони? Ну, тому що війна є навчителькою життя і основою всього, як інколи говорили. Тобто 14-й рік, це треба визнати, дуже змінив Харків. Дуже змінив 14-й і подальші роки, звичайно. І в різних іпостасях ці зміни відбулися. Тобто і в ідентичність, ну, само собою. В Харкові були дуже суворі протистояння, я нагадаю. І навіть існує, ну, така якби приказка, часто цим дорікають, що якби не Вінницький ягуар, то Харків повторив долю Донецька. Я нагадаю, що захоплення приміщення Харківської облдержадміністрації звільнив Вінницькі ці загони ягуару, бо які прямував на Донбас. Це була ініціатива харківського вихідця, міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. І це цей момент є дуже важливим. Але знову таки Харків збирав постійно багатотисячні мітинги, як на підтримку помаранчевої революції, так і на підтримку Євромайдану, так і під час оцих великих протистоянь навесні 2014 року. Це треба визнати. І в Харкові, я ще раз кажу, знову ж таки, ця українська ідентичність, вона поглиблювалася і поглибилася. В 2014 році значна проросійська частина, особливо інтелігенції, вона покинула Харків, не звідки приїхавши до Криму чи до Росії. ХНР не вдалася, і ці емігранти, ну, поволі розсіялися, ці вони стали все більше і більше маргіналізованим, хоча вони популярні. До речі, пане Володимире, я вас перебив, бо, ну, знову ж таки, ми говоримо про дуже загальні речі, так, по загальним суспільствам. Еліта. Та, я розумію, що зараз ця тема в 21 столітті, еліта дуже розмита річ, може бути бізнесова, може бути інтелектуальна, а давайте зупинимося на інтелектуальній еліті. В 2014 році Харків і еліта підтримувала ХНР чи ні? В основі своїй ні. В основі були, звичайно, хитання певні. І я нагадаю, навіть представників цих хитань
Тобто це міський голова Геннадій Кернес, його колега, з яким вони розійшлися, Михайло Добкін. Ці речі, тобто які Кернес з одного боку, він здавалося, от є таким якби міським головою, якому головна це Харків. З іншого боку, він відверто підтримував антимайдани, ці виступи і захоплення облдержадміністрації. Навесні він змінив свою думку. От, а зараз Михайло Добкін зараз завзятий, теж який підтримував, здавалося, антимайдан. Зараз він завзятий український патріот, і всюди він пише, що боронить Харків, і таке інше. Ну, це питання, чому ці люди, які в 14-му році зрубша каша або виступали за ХНР, або не були проти неї, в 22-му році стали нашими доблесними захисниками? Ну, бачите, це знов-таки... Це особиста мотивація, чи якась це загальна тенденція? Мотивація, але от на цьому рівні мене, я якось розумів, що буде війна, тобто... Попри те, що я там більше вже в Києві, ніж на своїй батьківщині, буде війна. Але що вона буде такою, ніхто не думав. Ну, вважалося, там загостряться бої на Донбасі, ця риторика і так далі. А те, що вторгнення от саме в Харків, саме обстріли і бомбардування цього міста, це ну, довело, що жодного хорошого російського політика, ну той, хто керує Росією, немає. Що ці люди ну, абсолютно вони цинічні в своїй деструктивності. Ну, обстрілювати місто, тобто, де здається, знову таки, живуть вже російськомовні, де створили ці російські спецслужби, чи хто створив цих ХНР. Відповідно, розстрілювати місто, розстрілювати інфраструктуру. І в Харкові, якщо опиняєшся в центрі, ти вже нажаханий, особливо в районі облдержадміністрації. Розбомблені будинки, школи, вибиті ці шибки, постійно ти бачиш забиті ХНРою вікна. І, звичайно, цей чин він спонукає змінювати свої погляди кардинально. І харківські еліти в тому числі. Я нагадаю, Олександр Фельдман, який поблизу Харкова, на північ, де точилися бої, мав зоопарк, який дуже любили харків'яни, возили дітей. Ну і цей зоопарк, тобто його дитина, ну власне, що він випликав і чим він пишався, ну розгромлене практично було в перші дні війни, і більшої сторони не вдалося врятувати, наскільки я знаю. Звичайно, ця людина не буде ставитися лояльно до Росії і так далі. Цих моментів дуже багато. Розгромлений бізнес у багатьох людей, тих еліт, які на це не зважали. Просто от влучає ракета, просто ведуться бойові дії там, де в тебе є якесь підприємство. Звичайно, ці люди, ну, з якого дива, чому, у зв'язку з чим. Оця розгубленість, вона призвела врешті до такої яскравої проукраїнської позиції. От саме дії Росії призвели до великої, і призводить тому до великої русофобії. От саме так, Путін найбільший русофоб, так? Він нас спонукає ненавидіти все російське. Не лише нас, а й чимало країн Європи, колишнього соцтабору, вони теж, ну, як ми бачимо, дуже тим занепокоєні, рівень русофобії зростає в цих країнах. Ну, я не знаю, що це добре, що це зле рівень русофобії, на мою громадянську позицію, не історично, так? Науково це, напевно, добре. Але в мене, знаєте, добре, що ми зачепили це питання, бо ми сьогодні говоримо про... Ви на лінії, по суті, зіткнення, так? Ви в районі загроження безпосередньо, так. Не тільки ракети, але й інших ближчих снарядів, так, які несуть нам Росія. І я є у Львові. Так, я є більш захищений і маємо дискусію таку, яку не спричинили ми, але якої ми, напевно, не можемо минути. Це дискусія про хороших росіян. Ви згадали, так, цей термін «хороші росіяни». Андрухович, Шишкін. Так, це дискусія, яка набула широкого розгалуження в нашій милій бульбашці. Юрій Андрухович, нагадую, якого вважають патріархом української літератури, згодився і відбув так, якусь розмову, якусь дискусію, про яку ми не знаємо, з Михайлом Шишкіним, чоловіком російського походження,
з чоловіком, який себе ідентифікує як захисник Достоєвського, бо він пише статті про Достоєвського, і чоловіком, який от буквально на днях опублікував одному з інформаційних ресурсів українському свою колонку, де він пояснює, що всі росіяни погані, Росія приречена. Але в мене виникає питання: а для чого нам знати від росіян колишнього, нехай, що Росія приречена? Пане Володимире, питання ключове: чи нам треба слухати хороших росіян? Бачите, ну це досить важлива річ, щоб знати ворога, треба його розуміти. Знати треба, але чи їх треба чути? Чи треба слухати, я дуже сумніваюся. Я дуже сумніваюся, тому що з багатьох причин. Це свого часу Владимир Войнович і там низка інших російських емігрантів опублікували листа. Це на 90-х роках, що все одно рано чи пізно Росія приречено скотиться до авторитаризму, ну і так далі. Москва 2042, здається, є твір цього Войновича, що все одно воно відтворює цю імперські позиції, це нав'язування, це стиль побутовий, який панував в Радянському Союзі, він відтворюється певною мірою. От 2049 на 42, здається, цей твір називається. І тут кого слухати? Навіщо вже наслухати хороших росіян? З задоволенням я слухаю російських певних аналітиків, яких ліберальних. Пане Володимире, аргументи, які я чув від безпосередньо від учасника цієї дискусії, мовляв, коли ми на європейському рівні не говоримо з хорошими русскими, а хороші русські говорять самі. Ну, по-перше, ми говоримо. Чому ми не це говоримо? Я продаю, як я чув, так? Повинні ми так слухати і довіряти. В мене чимало друзів, в мене чимало знайомих, чимало хороших науковців з Росії. Як воно є? А ви з ними спілкуєтеся? На рівні... Прошу? Ви з ними спілкуєтеся? Частково, на рівні особистості? Частково так, я це визнаю. Та. Я читаю їхні статті, я читаю їхні книжки. І інколи я ставлю певні питання по своїй тематиці. Але це йдеться про особисті комунікації. Про особисті і професійні речі. Мені ніде діватися, я історик прикордоння. Я інколи не знаю географічних речей, які будуть на північ від Білгорода. Мені деякі моменти треба уточнювати. Але, пане Мудро, давайте уточнимо, бо наші читачі, особливо мої там... Друзі, вони мене так дуже сильно питають завжди. А дивіться, умовно, є пан Володимир Масійчук, який має конференцію, яку організовує Мюнхен. Називається вона «Слобожанщина». Є хороші росіяни і є українці. Ви б прийняли участь в цій конференції? Я не взяв участь. Я є одним із членів управи Товариства з дослідження 18 століття. У Римі у липні наступного року величезний конгрес дослідників 18 століття. Товариство, і я в тому числі, дуже яскраво підтримав те, що ми не будемо виступати там, якщо будуть росіяни. Нам пішли певною мірою на зустріч, сказавши, що повністю уникнути у світовому конгресі дослідників 18 століття росіян неможливо. Але, як і на Олімпійських, на іграх певних, відповідно, якщо вони будуть присутні, вони не будуть представляти Росію. Вони не будуть казати, що вони з Росії. Пане Володимире, дуже вам дякую за таку позицію. Це зрозуміло, що коли ми говоримо про росіян і про Росію, очевидно, що має бути якесь певне питання етичне, так, бойкота чи не бойкота. І емпатичне. Зрозумійте, мені сидіти за однією лавою із там представником із МГУ, які підписали листа, ще нарада прийняла підписання листа до Путіна з підтримкою спецоперації, як це називається. Мені не те, що некомфортно, це буде нереально. Я навіть не можу собі уявити, як я буду сидіти з цією. У мене, знаєте, виникає купа питань до вас, бо ми почали таку дуже складну, дражливу тему. Але дивіться,
Давайте ми будемо в межах своєї бульбашки, нехай наші слухачі нас пробачать, так? Ми з вами історики. Ми з вами двоє захищених істориків. Ви є доктор історичних наук, я є кандидат історичних наук. Так, в Росії є купа людей, докторів, професорів, які теж не купили ці дисертації. От як ці люди можуть підписувати такі листи? Я часто дуже важко уявляю обставини, в яких я би цей лист проти агресії щодо іншої країни міг підписати. Що це? Ну, бачите, тут мені важко про це говорити. Ну, треба розуміти, що між нами і Росією, між Україною, українським, там навіть університетом і російським, який би це університет не був, та, ви ж, ну, існує ну, величезні різниці. І я б на побутовому рівні це дуже і дуже спостеріг, коли я був в згаданому Белгороді в 2009 році, і коли російські науковці, тоді ж не було війни, була газова війна, так звана, вийшли курити на ганок, ну, на університет курити. Я не курю, але так з ними вийшов і зазначив, що в Україні заборонено курити на територіях палити вищих навчальних закладів. Ну, і мені дорікнули, що ми живемо в авторитарній державі, ну ці всі ж абсолютно їхні штампи. Виправдання, так. Непогані. Так. Потім підійшов Вахтар і попросив цих же російських науковців не курити нам в межах навчального закладу. Відповідно, це ну, абсурдність ситуації і нав'язування певної точки зору. Що ну, дійсно, дехто вважає, що в нас от, в Україні, тобто все... Все складно, все авторитарно, тоталітарно, панують націоналісти певною мірою. Дехто просто пливе за течією. І це плече за течією, воно було дуже характерне пристосуванство і є характерною рисою, і в Україні воно з'являється і виявляється, ми є свідками. Ну, в основному, це ці саме речі, що дехто з них навіть не задумувався, що він підписує, що він робить. Звичайно, комфортно, в чому основна проблема – жити у своєму місті, не чути повітряних тривог, займатися улюбленою справою і таке інше. А коли ти... І не чути страждань інших. До речі, пане Володимире... Страждань інших. Це підозрюю, що із Харкова до Львова наблизилась тривога, так, бо зараз у Львові, наскільки є, що і тривога, це не перепинить нашого ефіру, так він вже наближається до кінця. Але все ж... От, знаєте, я от по своїх зацікавленнях так теж був певною мірою, я даю зізнання в прямому ефірі, що я був заакцентований на Росію, бо мені дуже подобалися їхні дослідники, археологи, робили дослідження щодо раннього середньовіччя, так, і вони робили теорії, інтерпретації та подібне. Ось питання, як українську науку відірвати від того руського міру, бо ми всі десь тому, десь там та й вступили, так, ви чи я, а ще більшість друкувалося, бо знаєте, коли там почалася оця вся історія з закордонними виданнями, де друкуватися? В Росії? От як нам, як історикам, як, я сподіваюся, еліті, так, інтелектуалам, подолати русський мір, бо ми ж маємо давати приклад. Не пані Ганна з Балаклії, яка зав'язана, я не знаю, на поставках чого десь нехай з Росії має русський мір долати, а саме ми, які інтелектуально, ідейно і колегіально, скажімо, колегіально, я говорю про колег пов'язані. Ну, бачите, ми говоримо про різні речі, можливо, трішки. Ну, по-перше, це банально і зрозуміло. Вчити мови, передусім англійську, брати участь у міжнародних заходах, постійно працювати, вдосконалюватись, поглиблювати свої контакти. Звичайно, хто вивчає історію України, принаймні, навіть в Галичині, да? І, відповідно, 18-20 століття, ну, йому ніде дітися. Він повинен частково бути пов'язаним в розумінні здобуття інформації в російських архівах і пов'язаний бути із певними ж інтерпретаційними моментами, чи спеціальні історичні дисципліни, чи безпосередньо
згадана археологія. Звичайно, це все є. І як нам подолати, нам треба інтегруватися в світове товариство. І бачите, я ще раз приводжу приклад товариства з дослідження 18 століття, що одним із основних наших завдань, і ми це зробили врешті-решт, і в Римі це презентуємо, є участь у великих міжнародних заходах і такі зв'язки. Ну, бачите, я не прихильник фахових видань, але буду відверто, якщо стаття хороша, навіть на тематику, здається, місцево-регіональну, написана англійською мовою, чи там навіть, будемо відверті, багатьох перекладена, вона пройде в скопуси без жодних зусиль, без жодних моментів. І без російських таких прокладок, так. А не забуваємо, що знову-таки є видання, які є міжнародними, де є, які вивчають наші проблеми. Якщо нам єдиний шлях і основний шлях – це, звичайно, інтеграція в світову науку. Ну, вона буде болісною і складною, я це чудово розумію, тому що ми дійсно не були надто інтегрованими в європейський світ. Надто інтегрованими, як, скажімо, поляки ще з часів соціалістичних до цієї світової науки. Так, пане Володимире, але війна нас трохи копнула в одне місце, так, і ми мусимо собі зарухатися, і ми вже зарухалися. І знаєте, я тішуся, що коли ми говоримо про першу, другу, напевно, зараз третю, в якійсь мірі, світу війну, що ця війна для нас є завжди шансом, так, шансом для України і для українців зрозуміти себе і захистити себе. І захистити, оборонити і відвоювати своє. Тому я дуже тішуся, що тут історія і сьогодення збігаються. І нехай так буде і далі. Пане Володимире, дуже вам дякую за ефір. Дякую. Було дуже цікаво. Нашим слухачам побажаємо ЗСУ перемоги. Та, і будьмо, тільки так. Будьмо пильними, будьмо щасливими. Будьмо пильними і будьмо сміливими. Так. Дякую. Дякую за ефір. Щасти. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.